Для українського кіно 2018-й став найпродуктивнішим. Вітчизняні кінематографісти відзняли 27 повнометражних стрічок, на 10 більше, ніж торік. Дохід від прокату зріс удвічі і на кінець жовтня становив понад 140 мільйонів гривень. Серед найпопулярніших картин року – «Свінгери», «Дзідзьо перший раз», «Таємний щоденник Симона Петлюри», «Донбас» та мультфільм «Викрадена принцеса». У нас є шанс в цьому році продемонструвати рекордне зростання аудиторії українських фільмів. У нас є вже підстава говорити всерйоз про якість цих фільмів, як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Абсолютним рекордсменом українського кіно стала комедія «Скажене весілля», яка за 7 тижнів прокату зібрала 54 мільйони гривень. А це найкращий результат для вітчизняного кіновиробництва за всі роки незалежності. Стрічку про мультикультурний шлюб українки та афрофранцузів у мовах щирого патріотизму та ідеї євроінтеграції глядачі оцінили за гумор та схожість з реальним життям, ділиться продюсер фільму Ірина Костюк. Безпрецедентний приходив вік глядачів до кінотеатрів. Це 50+, що, мабуть, кожен побачив або себе в цій історії, або свого батька, або свою дитину, або свого сусіда. Ми посміялися над якимись стереотипами, кліше, зашореністю, але по-доброму. Чи не останнім у прокат вийшов пригодницько-драматичний фільм «Дике поле» екранізації роману «Ворошиловград» Сергія Жадана, бюджет якого понад 30 мільйонів гривень. У стрічці головний герой повертається на Донбас, аби зберегти сімейний бізнес, стару бензоколонку. Режисер Ярослав Лодигін каже, прокатом стрічки не задоволений. Зізнається, очікували більшого. Оцей фільм, він цікавий більшому колу глядачів, ніж вже по факту сходило. Це там один з кращих, в принципі, показників за рік, але це дуже мало для такого фільму з таким бюджетом. Він зрозумілий, і цікавий, і смішний фільм, але важкий. Як його позиціонувати, як його продавати, як пояснити людям, що це за кіно, бо воно не схоже на інші фільми, які є там в прокаті. А от одна з глядачок називає стрічку «Дике поле» чи не найочікуванішою прем'єрою 2018-го, адже вихід у прокат переносили. Там же зіграло дуже багато цікавих молодих українських акторів, на яких хочеться дивитися, за чиїм розвитком хочеться спостерігати. Там класні саундтреки. Як мінімум на рівні трейлера це щось таке захопливе і має бути якийсь такий класний вестерн. Нам це не вистачає, якихось класних вестернів. До кінця року глядачі побачать ще 3 українські прем'єри. Комедії «11 дітей із Моршина», «Груднева казка або пригоди Святого Миколая» та «Секс і нічого особистого». Ірина Сисак, Ігор Селянинов, 5 канал. На нервах трохи.